Так, всім привіт. Сьогодні ми поговоримо про найбільш поширеніші помилки при роботі з мультипоточністю C++. Деякі з них можуть бути, ну, можуть здатися тривіальними, але, в принципі, при роботі з многопоточністю не треба обманюватись, і навіть тривіальні помилки можуть призвести до якихось таких наслідків, які потім буде дуже неприємно відловлювати, фіксити, знаходити. Тому краще про них знати і відловити там на рев'ю або ще взагалі у процесі написання. Я спробувала трошки класифікувати ці помилки. Це, перш за все, помилки при роботі з, ну, при менеджменті потоків, нерозуміння якихось базових принципів роботи з потоками, невикористання більш високорівневих абстракцій. Також проблеми з шерінгом даних, шерінгом ресурсів, і класичні проблеми race condition, deadlock, starvation. Ми поговоримо про кожен з них. І також оптимізаційні помилки, які, ну, здавалося б, більше потоків, краще перформанс, але ні. Почнемо з найлегшого, це з менеджменту потоків. Перш за все, це нерозуміння того, що треба дочекатись всіх побічних потоків перед тим, як виходити з програми. Почнемо трошки з основ. Будь-який код, який компілиться, він потім виконується в контексті процеса. І процес, він складається, так би мовити, з тредів. Тред, який є завжди, це головний тред, а побічні – це ті, які ми створюємо в процесі роботи. І кінець програми – це завершення головного треда. Якщо ми не вказали, що робити з нашими побічними тредами на кінець роботи головного треда, то, в принципі, це виникає таке непорозуміння і undefined behavior, що може спричинити terminate, ну, точніше, спричинить terminate і crash. От, тому треба явно указувати, що ми хочемо зробити з побічними потоками перед тим, як вийти. Це може бути join або detach. Ну, але треба завжди надавати перевагу джойну. Далі ми ще поговоримо, чому. І викликати цей джойн, якщо thread є joinable, якщо його, в принципі, можна почекати. Також для цього треба краще за все використовувати принцип RAI, Resource Acquisition is Initialization, тобто написати якихось гвардиків собі, які будуть автоматично при виході за scope визивати join, якщо thread joinable. Ну, або використовувати gthread, якщо у вас дуже продвинутий проект і є новий модний 20-й стандарт. Друга помилка – це намагання заджойнити не joinable thread. Thread може бути не joinable в тому випадку, якщо він вже відкріплений, або вже ми його почекали, заджойнились, тобто він вже закінчився, або він просто пустий, створений без функтора, без аргументів, без нічого, або його вже мувнули кудись. І, в принципі, тут основна рекомендація – це не детачити тред, не відкріплюватись від нього, бо коли ми детачимо цей тред, він відкріплюється і стає тредом зомбі і живе собі незалежно від нашого завершеного процесу. Тобто, фактично, він ще тримає цей процес, тримає його і якісь свої внутрішні ресурси, але основний тред вже закінчився, і, в принципі, якщо ми юзаємо в цьому задетаченому треді якісь ресурси, які були
вже знищені, ну, то теж буде такий собі crash undefined і те, що ми не дуже любимо. Варто теж перевіряти перед тим, як заджойнитись, чи він joinable, або ще краще, як я вже казала, юзати принцип RAI, щоб менеджити ці штуки автоматично, ну, при виході за скоуп. Нерозуміння, що конкретно робить join. Як я вже згадала, у нас є дві опції. Це detach і join. Давайте уявимо, що ми що функтор, який ми передаємо в thread, він буде працювати дуже-дуже-дуже довгий час. Наприклад, в якомусь циклі виконувати якісь дії, які йому треба робити, ну, там, регулярно. І якщо ми в кінці спробуємо заджойнитись, тобто почекати цього треда, то він буде, власне, виконуватись або нескінченно, або, ну, дуже-дуже довго. І перед тим, як джойнитись на нього, його треба правильно зупинити, скажімо так. А якщо ми вже казали про G-threads, то в них є така можливість надати токен stoppable і через цей токен його зупиняти. Ну або ж, якщо ще немає 20-го стандарту у вас в проєкті, а це, ну, 99,9 проєктів, відсотків проєктів, то просто правильно оброблювати цю ситуацію. Власне, так. Якщо в наш функтор іде з сигнатурою, яка приймає на вхід референс або пойнтер, то треба мати на увазі, що автоматично ми не можемо просто так взяти і передати аргументи за референсом, ну, або за пойнтером. Треба явно це позначати через функцію stdref. І, власне, це, ну, як на мене, це така ще захист від необдуманих дій. Тобто, якщо ви позначаєте, що ваш аргумент, він явно референс, то треба мати на увазі, що ці дані треба буде ще якось синхронізувати. Або не треба, в залежності від того, чи будемо ми їх змінювати всередині чи ні. Але суть в тому, що це як такий маркер, який нам не дає забути, що треба мати на увазі, що ці дані розподілені. Ну, власне, я вже сказала, що треба використовувати явно stdref, щоб позначити, що вони будуть розподілені, розділяємі. Або ще краще, якщо це невеликі дані, і вони не займають багато простору, ну, власне, копіювання в них буде досить легким, то краще просто передати зазначенням і не паритись з синхронізацією, тому що копіювання природним чином надає унікальне право власності, ну, і спрощує код. Наступна помилка – це не оброблювання ексепшенів у усіх побічних тредах. Коли якийсь побічний поток створює виняток, цей ексепшен, він не перехоплюється основним потоком. І, в принципі, у кожного потока є власний стек. Коли кидається ексепшн, відбувається подія розкрутки стеку. Тобто ми екстрено виходимо з усіх функцій нагору, поки не зустрінемо найближчий кетч, який зможе обробити це виключення. Тому, якщо ми його не зустріли, то буде визвано terminate, і це буде впливати на всю програму, не тільки на наш конкретний потік. Тому, в принципі, треба
дбати про те, щоб ексепшени не покидали область виконання потоку і не спричиняли нам кришів. Але буває, тобто, в принципі, ми можемо обгорнути наш функтор блоком try-catch, але треба мати на увазі, що це буде, ця обробка буде виконана в саме побічному цьому потоці. Якщо ми хочемо обмінюватись цими ексепшенами через потоки, тобто прокидувати через потоки і мати собі цей ексепшен в тому потоці, який визвав тред, то ми можемо скористатись такими конструкціями, як exception PTR, функцію current exception, ну і retro exception, щоб перекинути цей exception, як ніби він стався в нашому потоці, який, ну, грубо кажучи, основний. На прикладу, який наведено на слайді, токен thread, він хендить свій exception, який може бути в функції say, і тоді зберігає його у зовнішньому exception PTR. І вже в головному потоці функція handle EPTR, вона перевіряє, чи EPTR не порожній, і якщо він не порожній, вона просто прокидує його нагору. І, власне, це виглядає, як ніби ми прокинули просто exception із побічного потоку в той, який, ну, ми визивали. Це може бути корисним, якщо, наприклад, нам треба якось обробити і, наприклад, показати в UI цей exception. Ну, таке інше. Тобто, висновки – це треба завжди хендлити exception в кожному побічному треді, інакше це може призвести до кришу. І ми можемо використовувати конструкції, які я вже перерахувала, для того, щоб імітувати такий неявний перекид ексепшенів між тредами. В принципі, це по саме менеджменту потоків усе. Але в цій темі неможливо не згадати, що краще завжди обирати абстракції, які мають більш які є більш високорівневі і більш зрозумілі ну, в реальному житті. Бо щоб спавнити асинхронні функції, ну, асинхронну, щоб робити якусь асинхронну функціональність, ми можемо розглядати це з точки зору потоку або з точки зору таски. І таска, як на мене, вона здається більш природньою в розумінні, тому що, в принципі, от ми живемо, у нас все являється нашою задачею. Там встати, поїсти – це наша задача. Ми хоп, зробили і все. Ми не думаємо, що ми як поток, ми це робимо. Тому більш природня абстракція – це таска, і треба юзати ті механізми, які допомагають робити з цими, робити, ну, оперувати задачами, ну, ніж тредам. А в STL, в стандартній бібліотеці, це async, і вона допомагає, ну, по-перше, допомагає більш, як то, отримувати результат виконання з якоїсь задачі більш природньо через об'єкт future, який зберігає в собі цей результат, і не запарюватись з проблемами синхронізації, передачі даних між цими потоками. Вона, в принципі, інкапсулює всю логіку менеджменту потоків, і ми просто не стикаємось з усіма тими моментами, які були в попередніх слайдах. Але в підході роботи з тредами є перевага те, що вони більш гнучкі.
і ми можемо краще підлаштувати під необхідності наших, ну, нашої задачі. Бо, наприклад, async не завжди, точніше, використання async не означає, що під ним в його імплементації буде якийсь тредпул. От він може бути, а може бути просто спаун нових тредів. І це не дуже ок, тому, в принципі, інколи краще використовувати для таких речей саме треди, тредпул і таке інше. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Ну і, в принципі, async, робота з асінком, вона по перформансу більш ефективна, ніж робота просто з тасками, ой, з тредами. Тобто запустити задачу через async інколи, ну, точніше, майже завжди вигідніше, ніж явно створювати тред і запускати через тред. Тут є теж свої підводні камені в роботі з асінком. Загалом, в основному, через цей об'єкт фьючер. Об'єкт фьючер, він повертається як... Ну, це і є, власне, абстракція цієї задачі, яка зберігає в собі статус її і результат. Дуже часто буває таке, що нерозуміння, як саме відбувається цей, ну, що саме відбувається на момент викликання get. Тобто, коли ми викликаємо get, результат може бути ще не готовим, і нам доведеться чекати певну кількість часу. Можливо, це буде довго. І використовувати цей get просто в такому вигляді, ну, просто так, без усілякої додаткової логіки, в time-sensitive коді це не дуже ок. Наприклад, якщо в нас є UI-ка, і ми хочемо вивести результат виконання задачі, і ми можемо, і от ми створили цю задачу, запустили, вона йде, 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 і ми в певний момент часу хочемо отримати цей результат. Але вона ще не закінчилась, і буде ще, ну, продовжуватись кілька секунд. І на ці кілька секунд наша UI-ка буде не респонсів. Тому що ми чекаємо, ми заблокували тред, і, в принципі, це не ок. Саме в даному конкретному випадку. Ми можемо юзати wait for з тайм-аутом, але, в принципі, краще уникати такого блокування get в time-sensitive коді. Також друга помилка пов'язана з об'єктом future. Це не розуміння, коли буде виконати exception, якщо він станеться під час виконання задачі. Власне, сюрприз, цей exception буде, ну, не сюрприз, це був сарказм, а він буде виконати рівно тоді, коли і ми будемо намагатися отримати результат. Тобто не в момент створення таски, не в якийсь там інший проміжок часу. Саме тоді, коли ми будемо намагатись взяти результат, і це, в принципі, логічно, бо саме ф'ючер, він зберігає в собі результат, а негативний результат у вигляді ексепшену – це, власне, також результат. Це, можна сказати, заврапана така поведінка, як ми говорили кілька слайдів тому, з пробросом ексепшенів між тридами. Власне, тут відбувається майже те саме. Просто ф'ючер зберігає в собі exception PTR, і коли ми намагаємось взяти результат, якщо він є, то він його просто викидає. Ну, якщо є exception, то він просто викидає цей exception, як ніби він стався тут і зараз в цьому треті.
Якось так. Коли ми запускаємо Async, краще за все використовувати явну політику запуску. Тому що по дефолту ми не знаємо, яка вона буде. Це залежить від компілятора, імплементації. Тому якщо ми хочемо отримати поведінку Async, що ми, коли запускаємо таску, вона стартує в окремому потоці, виконує свою роботу, і тільки коли ми беремо get, там вже майже нічого не залишилось, ми майже не дуже чекаємо, бо вона вже майже все. А є політика також deferred з відкладеним виконанням, і вона не спавнить новий тред, вона просто запускає в цьому самому триді, але тоді, коли ми визиваємо get, коли ми намагаємось взяти цей результат. Тобто, коли ми не вказуємо цю політику явно, ми можемо отримати кота в мішку і отримати замість нашого очікуваного async deferred. Ми підійшли до найприємнішого проблеми шерінга даних. Як я вже казала, що, наприклад, щоб повернути результат із треда, нам треба явно розшарити дані. І якщо ми маємо доступ до одних і тих же даних з різних тридів, і маємо цей доступ і на запис, і на модифікацію, ці дані можуть вважатися розшареними, розподіленими між потоками, і вони потребують відповідної синхронізації чи координації. Пам'ять процесу, в принципі, влаштована так, що кілька потоків може вільно читати і записувати в цю пам'ять, але ну, немає ніякої гарантії, що змінна не зміниться під час роботи з нею, бо інший потік може її теж модифікувати. І взагалі немає ніякої гарантії, що вона залишиться в консистентному стані, або вона взагалі не буде покарабчена. Відсутність синхронізації виникає race condition. Як я вже сказала, це невалідні дані, неконсистентний стан, і можуть бути втрачені якісь необхідні апдейти. Але неправильна синхронізація або неефективна синхронізація теж може приводити до помилок, це deadlock, lifelock, зависання програми і зниження її перформансу. І starvation, голодування, також зниження перформансу і велике споживання ресурсів. Перед тим, як перейти до детального обговорення цих проблем, хочу зазначити, що помилка – це не мінімізувати шерінг даних, якщо це можна, в принципі, зробити. Якщо ми передаємо невеликі якісь об'єми даних, я повторюсь, краще їх копіювати. Це спрощує життя, це просто береже від багатьох помилок у майбутньому. Також, якщо ми передаємо дані, які не мають бути модифіковані, то краще їх позначати як константні. Ну, в принципі, не краще. Треба їх позначати як константні. По-перше, це дає більший перформанс, дає можливість компілятору оптимізувати краще код, щоб він виконувався швидше. А також береже нас від необхідності синхронізувати такі дані, бо якщо ніхто не модифікує дані, до яких є доступ одночасно із різних потоків, якщо вони тільки на читання, то їм нічого не загрожує, і вони не мають бути синхронізовані.
Якщо б ми в цій функції просто прибрали const, то ми б не знали, ну, в принципі, в усіх функціях прибрали const, то ми б не знали, чи будуть ці дані модифікуватись чи ні, чи треба їх синхронізувати чи ні. І тут же треба йти дивитися імплементацію кожної функції. Тому так, це спрощує і читання, і написання, і синхронізацію. Просто не використовувати шерінг даних там, де він не потрібен. Перейдемо до race condition. Приклад із життя може бути це як дві дороги, і критична секція – це їх перетин, це перехрестя. А потоки – це машини. І коли два потоки потрапляють в критичну секцію в один і той же час, то може статися проблема, в даному випадку аварія, коли це стосується race condition, то, як я вже казала, псування даних, скажімо так. І, в принципі, в чому неприємність саме цієї проблеми, це в тому, що вона може жити годами, ніхто з нею не стикатись, і вона може там проявлятись дуже рідко, рандомно, але виводити систему із валідного стану, і їй дуже складно цю проблему знайти. Ну, саме через такий рандомний характер. Власне, несинхронізація даних – це і є перша причина. Тут ми просто розглянемо найпростіший приклад, є змінний, яку ми просто хочемо проінкрементити і зробити це з різних потоків. В принципі, сама операція інкременту, вона не є неподільною. Якщо в нас є 2-3D, які використовують цю операцію, то вони оперують більш дрібними операціями, умовно назвемо їх read, modify і write. І у кожен момент часу з таблиці кожна лінія – це певний тайм-тік процесору, коли він перериває виконання одного потоку і змінює контекст на інший. І в кожен момент часу може бути перервано команда інкременту, і таким чином один поток прочитає одне значення, інший теж його прочитає. Перший збільшить, другий збільшить. Перший запише перше значення, а другий перезапише своїм значенням, невалідним. Бо, ну, якби ми очікуємо отримати два, а не один. Тому найочевидніше рішення зробити цей набір операцій неподільним, а тамарним. Для цього ми можемо використовувати різні примітиви синхронізації, Atomic, Mutex, якщо дуже хочеться, семафори, наприклад, критичні секції, якщо ми програмуємо під Windows, і таке інше. В даній ситуації тут буде досить лише атоміку. Це, в принципі, механізм, що дозволяє синхронізувати доступ до даних між різними потоками, і операції, що будуть виконані над цим Atomic об'єктом, гарантовано будуть виконуватись атомарно, тобто без можливості переривання на середині
операції іншими потоками. Власне, те, що нам потрібно було. І таким чином, коли ця операція буде атомарна, ми отримаємо правильне значення, очікуване значення. Власне, да. Йдемо далі. Чому взагалі під час розмови про багатопоточність я згадую volatile? Бо в інших мовах volatile на диво робить те, що робить Atomic C++. Гарантує, що операції, які будуть робитися з цією зміною, вони будуть атомарними. І так є, наприклад, в Java. А якщо ми хочемо отримати цю функціональність, але в плюсах, то нам не треба використовувати volatile, бо він не робить усього того, чого б ми очікували. Він лише вимикає оптимізацію. Власне, оптимізацію – це, скажімо так, переставляння команд або викидання деяких команд для того, щоб програма працювала б швидше. І не робить кешування цієї зміни в процесорі. Бо ця зміна теоретично може змінитись іззовні. І так ми просто позначаємо, що ця зміна може теоретично змінитись іззовні. В принципі, рекомендація тут – це просто використовувати Atomic замість тих випадків, коли б нам хотілося використати volatile в іншій мові програмування. Це взагалі дуже смішна помилка, трапляється рідко, але я просто не можу про неї не згадати, бо ну, буває таке, що просто можна забути дати назву змінній, і область локу, вона скоротиться, замість того, щоб ми очікували, що лок вивільниться в кінці цього скопу, він вивільняється, як тільки досягає крапки з комою в цій лінії. Ну, власне, це є безім'янний лог, об'єкт логвар, який ну, негайно виходить з області видимості, тому вивільняє мютекс. Я не знаю, чи варто згадувати, що таке мютекс, але ми просто поговорили тільки що про Atomic. Просто коротко зазначу, що мютекс – це механізм синхронізації, це є об'єктом ядра, який використовується для управління одночасним доступом до спільних ресурсів, і він реалізує взаємне виключення. Тобто, якщо вже один потік має доступ, то інший не може взяти доступ до цього ресурсу, поки перший не вивільнить його. От, а LogGuard – це саме гвард, який забезпечує роботу з цим ютексом через принцип RAI. Що можна зробити в таких випадках? Використовувати статичний код-аналайзер, наприклад, Cilang. Ну, він підсвітить такі помилки, і ви будете мати змогу виправити їх. Starvation, голодування. Це, по суті, є те, що це є те, що звучить. Тред, по суті, голодує, не маючи необхідних ресурсів для прогресу. Тобто його ресурси зайняті якимись іншими тредами, які на даний момент виконуються, і він не має можливості просто пройти цю свою критичну секцію. Реальний приклад це нерівноправне перехрестя, яке характеризується постійним потоком з боку головної дороги. І якщо
в машинок, які стоять на другорядній дорозі, немає змоги проїхати, то вони будуть стояти і чекати. І чекати досить довго. Зазвичай до старвейшину призводить неправильне управління блокуваннями. Якщо якийсь потік отримує блокування на досить тривалий час, і інші потоки не можуть отримати доступ до цих ресурсів, які захищені цим блокуванням. Ну, перше, це забування зняти лок, коли виходиш з критичної секції. Але тут не завжди можна просто забути, інколи та рутина, яка виконується під локом, може, наприклад, кидати ексепшени. І якщо ми не будемо використовувати якісь локгварди, то тоді ми просто не звільнимо Mutex, і всі інші будуть чекати на цьому блокуванні, бо не зможуть просто захопити цей Mutex, щоб дістатись до критичної секції. Ну, я повторюсь, я, напевно, дуже часто це говорила в цій лекції, використовувати принцип Ray і не використовувати просто lock and lock. Також, щоб використовувати ці гварди, є кілька варіантів. Є STD-LongGuard, він більш простий, і якщо немає якихось особливих умов, нам просто треба зробити лок і по виходу з скоупу unlock, то краще використовувати LongGuard, бо в нього більш простий синтаксис, ну, простіше для розуміння. А Unique Lock, він проведить більше можливостей і опцій, і його можна використовувати тоді, коли необхідні якісь додаткові опції чи відкладене локування, або ми використовуємо в парі Condition Variable, тоді можна використовувати Unique Lock. Що стосується Condition Variable? Якщо ми чекаємо на якийсь івент, ну, точніше, на нотифікацію від Condition Variable, але без умови. В даному прикладі функцію wait, вона використовується без умови. І це може призвести до самовільного пробудження. Це коли потік буде прокидатись від очікування, не дочекавшись реальної нотифікації. Це може бути, наприклад, якщо система посилає якийсь сигнал процесу, очікування буде в такому випадку перервано. Що, в принципі, може трапитись? Це означає, що в нас поломана синхронізація і може трапитись гонка, якщо ми продовжимо виконання, а логічні умови не будуть виконані, і ми будемо мати доступ до тих ресурсів, до яких не мали б мати в даний конкретний момент. А інше у нас може бути зростання consuming resources, вибачаю за англіцизм. Самовільне пробудження може призвести до непотрібного використання ресурсів, потік пробуджується без реальної роботи, він буде споживати ресурси, час процесора, конкурувати з іншими потоками без необхідності, по суті. Тому, використовуючи condition variable, завжди треба надавати умову, при яку вона може перевірити, щоб уникнути цих спонтанних пробуджень. Ну і також
Я просто нагадаю, що треба бути обережним з Notify1, бо якщо Notify1 гарантує лише те, що буде пробудження для одного чекаючого потоку. Якщо інший потік він перехопить цей вейт, якщо інший вейт з іншого потоку перехопить цю нотифікацію, то якщо в нас є більше потоків, ніж один, то ми будемо чекати і надалі. Помилка, ну, я вважаю, напевно, найважливіша, найтака поширеніша при неправильній синхронізації – це розростання області локу. Давайте уявимо, що в нас є, наприклад, якийсь кеш, ми там вичитуємо якісь налаштування. І апдейт кеш, операція, ну, вона буде досить довгою. І ми вирішили робити її всю під локом. От. І в нас є, і це буде умовно операція на запис. Тобто на запис якихось даних нашого кешу. А get item – це операція на вичитування певного, наприклад, певного налаштування із кешу. Тобто якщо воно є, воно повертає це налаштування, а якщо нема, ну, повертає порожнє. І, в принципі, якщо в нас дуже багато систем, в якій дуже багато намагань вичитати якісь налаштування і апдейт кеш, тобто запис, він відбувається досить рідко, але довго, то це може спричиняти до дуже довгих моментів блокування. Бо коли один поток виконується всередині цієї критичної секції, то всі інші, які намагаються увійти в неї, фактично блокуються. І саме для того, щоб уникнути цієї ситуації, треба робити область локу якомога менше. Що ми можемо для цього зробити? Використовувати клапан своп ідіому, коли ми робимо якісь важкі речі з копією, а потім під локом ми тільки підміняємо ці дані. Також можна використовувати read-write локи для тих сценаріїв, коли багато вичитувань. І також завжди треба мати на увазі, що коли в нас є лок, ну, у нас є мютекс, він має захищати якісь конкретні дані. Тобто ми маємо визначити, які самі дані нам треба синхронізувати, а не, власне, синхронізувати все підряд. Для цих цілей в майбутніх стандартах має з'явитись synchronized value. От, а ну, наразі, власне, що я сказала, просто слідкувати за тим, щоб Mutex синхронізував певні визначені дані, а не все підряд. Поглянемо трошки на приклад мінімізації скопу з copy-on-swap ідіомою. Тобто load settings – це якась важка операція, яка, наприклад, може бути там читання з бази даних чи отримання через нетворк якихось даних. Вона може бути довгою, тому її краще винести за область блоку і зробити все, що і зробити цю важку операцію поза локом, а під локом тільки оновити кеш, це дані, які
Protected Mutex, і останній залоданий час. Якось так. Це проста оптимізація з використанням CopyOnSwap ідіому. Але, як я вже казала, що в нашому сценарії багато вичитувань і мало запису. Тому можна скористатись read-write-локами, щоб не чекати кожен раз, щоб read не блокував нам кожен раз один одного. Зробити це можна з використанням shared mutex і shared lock. Він дозволяє читати дані, які можуть замодифіковані, які можуть бути замодифіковані з різних потоків без блокування до тих пір, поки не прийде лок на запис. І таким чином це скоротить наш час очікування під час дуже частих вичитувань. Щось в мене зависло все. Уявімо, що для нашого прикладу був доданий якийсь callback. Тобто ми просто хочемо знати, що коли наші дані оновились, щоб до нас прийшов якийсь callback, але ми не знаємо, що відбувається в цьому callback. Тобто це якийсь третєсторонній код, і ми не знаємо, скільки часу, в принципі, займе виконання цього callback. Тому всі callback, які надходять до нас іззовні, краще робити поза областю лока, знову ж таки, щоб не робити її дуже великою і не займати багато часу. Також, якщо можливо, якщо праця копіювання буде не дуже затратною, то краще робити callback з копією цих даних, що також, ну, зменшить нагруженість в цьому конкурентному середовищі. Дедлок. Дедлок – це стан, коли два або більше тредів не можуть продовжити виконання, оскільки кожен чекає, коли інший відпустить ресурс. У випадку дедлока процеси вони застрягають намертво, вони зависають і ніколи не відновлюють свою роботу без зовнішнього втручання. Лайфлок – це, в принципі, те саме, що і дедлок, але з відмінністю на те, що в нього гарні наміри. Він робить якісь дії, намагається вирішити ситуацію, але все одно не може зробити свій прогрес через те, що все одно блокується. Це може бути і лайфлок, він може бути самовирішеним. Власне, ця таблиця наводить приклад того, як відбувається дедлок. Перший тред захоплює ресурс А, другий тред захоплює ресурс Б. І коли перший тред повертається, щоб захопити ресурс Б, він не може цього зробити, і він чекає, поки він звільниться. А другий тред намагається захопити ресурс А і не звільняє ресурс Б. Власне, таким прикладом з реального життя може бути таке, можна сказати, перехрестя, де ніхто нікого не хоче пропускати, і всі виходи вже заблоковані.
До дедлоку частіше за все призводить те, що кілька м'ютексів, кілька локів були захоплені в різній послідовності. Але інколи це не так очевидно, як здається. У цьому прикладі у нас є потік дружина, потік чоловік, і в них є один набір предметів: вилка, виделка та ніж. І вони намагаються поїсти цим одним набором предметів. І коли... Але як, на вхід вони подаються, скажімо так, в різній послідовності. Ну, жінка, наприклад, звикла брати спочатку виделку, потім ніж, а чоловік спочатку ніж, потім виделку. І виходить так, що один бере один предмет, інший бере інший предмет і чекає, поки звільниться інший предмет. І ніхто з них не хоче уступати. Як результат, вони оба залишаться голодними. Дуже гарно демонструє цей процес дедлоку візуально діаграма Холта. Це такий орієнтований граф. В нього є два типу вузлів. Це процеси 3D, ну, це в нас husband і wife, і ресурси, виделка та ніж, fork and knife. І стрілочками показано, що чоловік в нас тримає ніж, а дружина, що вона тримає виделку. І інакше направленими стрілочками, що вони намагаються захопити інший предмет, який вже затриманий якимось іншим трудом, процесом, учасником. І якщо в цій діаграмі, в цьому графі вимальовується цикл, то в нашому коді є deadlock. От. Якщо подивитись на цю ситуацію, а чому б той, хто вже захопив один із приборів, просто не надав перевагу іншому. Тобто захопив, не можеш захопити другий, поклади. А що якщо вони будуть більш полайт один з одним, то тоді в нас буде класичний life lock. Буде, як тільки відвисне мак. Я вибачаюся. От, все. Ми побачимо класичну ситуацію лока. Коли, в принципі, потоки не заблоковані, вони щось роблять, вони намагаються звільнити цей лок, щоб дати комусь іншому можливість пройти і відпустити ресурси. Але, ну, співпадіння, вони інколи можуть встигнути взяти два предмети і поїсти, а інколи не можуть. І дуже-дуже більш часто буде така ситуація, коли вони не можуть. В цьому прикладі для досягнення цієї цілі я використала Time Mutex. Його можна просто почекати при намаганні захопити, можна просто почекати, а не захоплювати навічно. Але це все одно не вирішує кінцеву проблему. І загальне правило – це захоплювати локи в одній тій самій послідовності. А щоб реалізувати це правило правильно, краще використовувати std-lock або scoped-lock, який допоможе, навіть якщо в цій ситуації ми умовно, ми явно не захватували локи в різні послідовності. Просто нам на вхід поступили різні дані.
Якось так. Іншою проблемою, яка може спричинити дедлок, є використання вкладених локів. Це якщо з одного і того потоку намагатись захопити один і той самий м'ютекс. Ну, наприклад, якщо тут у нас є не тільки it, а й share, і наша дружина намагається спочатку поїсти, а потім поділитись. А поділитись це означає, що їсти буде хтось інший. Тобто у нас є лок, який захоплюється рекурсивно. І якщо ми використовуємо простий м'ютекс, то ми просто зависнемо. Ну або скрешимось, в залежності від імплементації. Ну, від компілятора, імплементації. Тому загалом треба уникати вложених локів. І якщо вони вже є, то як hotfix можна використовувати рекурсивний м'ютекс. Помилки оптимізації. Перша, вона так досить явна, якщо в нас, в принципі, якщо в нас є якісь ресурси, їх треба синхронізувати, і вони досить прості, і це можна зробити з використанням атоміків, то краще використовувати атоміки. Бо STD Atomic операції, вони швидші, ніж Mutex, оскільки вони забезпечують механізм без скажімо так, без блокування. Основна різниця полягає в характері механізмів синхронізації. Mutex – це об'єм ядра, який надає синхронізацію з допомогою планувальника та ресурсів операційної системи і виключного доступу. То Atomic є більш легким і реалізованим на основі моделі пам'яті C++ та інструкцій процесора, які гарантують певну атомарність операцій. Ну, до прикладу, в Windows є гарантовані атомарні функції під назвою Interlock, Increment, Decrement. І вони, якщо Atomic використовується для unsigned into, то він використовує ці інтерлок реалізації. І це буде набагато швидше, ніж використання м'ютексів. Ну, як мінімум, тому що це не пов'язано з kernel-модом, планувальником і м'ютексом. Ну, і, власне, як я вже казала, вибір між атоміком і м'ютексом залежить від умов, від вимог, які в нас є. Якщо у нас прості операції, як інкремент, декремент, обмін даними, то це доречно. Але якщо в нас є купа складних операцій, ну, більш складний об'єкт, ну, композит об'єкт якийсь, який треба синхронізувати, і треба, щоб набір цих операцій проходив автоматно, то тоді без м'ютекса, напевно, не обійтись. Якось так. Також, коли ми створюємо багато тридів, нам, напевно, може здатися, що чим більше тридів, тим швидше все працює, тим краще, тим перформанс буде більш високим. Але це не зовсім так. Можемо уявити, як ніби у нас є клієнт і сервер, і сервер в нас займається отриманням реквестів від клієнта і обробкою цих реквестів. Обробка реквестів займає багато часу, і отримувати ці запити нам треба постійно.
І якщо ми будемо на кожен реквест створювати новий тред, то рано чи пізно наш сервер трошки загнеться. А чому так станеться? Бо потік він живе в процесі і використовує його віртуальний адресний простір. І кожен тред, по суті, собі відкушує шматок цієї пам'яті для своїх потреб, для локейту свого стека, для збереження стану своїх регістрів, для збереження структури, яка буде дозволяти управляти цим потоком, от, і таке інше. І тому це може призвести дуже багато тредів, які постійно створюються. Це призведе до постійного алокейту цієї пам'яті, цієї структури, яка дозволяє планувальнику правильно планувати ці треди. І це призведе до споживання ресурсів, що пам'яті, що CPU. Тому що всі ядра будуть зайняті тим, щоб продовжити потоки з поточного процесу, витрачати багато часу на їх планування, на перемикання контексту, на allocate цих всіх даних. І таким чином ми просто отримаємо жадібний процес, який споживає багато ресурсів і в цілому тормозить всю систему. Правильним рішенням було б зробити такий собі пул потоків з обмеженою кількістю і працювати з ним. Для цього нам потрібна лише синхронізована черга і набір потоків. Коли буде приходити реквест від клієнта, ми просто будемо робити таку легковісну таску, легковісну операцію, постановку таски в чергу, і знову будемо повертатись на отримання, ну, в цикл прослуховування, на отримання запитів від клієнта, а ThreadPool буде по можливості виконувати всі важкі задачі. Це допоможе мінімізувати затрати на створення тредів і на їх знищення. Бо ThreadPool буде жити з нами довго і деініціалізується, коли ми вийдемо за скоп. Також класно юзати для цих цілей якісь третісторонні ліби, які забезпечують якісь імплементації механізму message passing. Це як Boost, RabbitMQ, таке інше. І останнє – це коли ми... Ну, у нас, наприклад, вже є ThreadPool, але ми вирішили створити побільше тредів. І тоді ми знову отримуємо це просідання по перформансу. Вже немає цього безконтрольного створення тредів, але ну, все одно їх забагато. Як я вже казала, що код виконується такій собі програмній абстракції, як тред, але сам тред виконується на ядрі процесора Core і в операційних системах компонент, який займається планувальником, це thread scheduler, і він визначає порядок виконання потоків, ставить їх в чергу, робить контекст свічинг, який складається, ну, сам контекст свічинг – це запуск треда, тред там щось собі робить, приходить знову якийсь процесорний тік, перехід до цього планувальника, планувальник зберігає стан, вибирає новий потік для запуску і завантажує його стан. І вже
виконується новий тред. І так, і так далі. Це являється контекст свічинг. Тобто, чим більше потоків, тим більше стає черга, і тим більше цих контекст свічингів відбувається. Тобто, замість корисної роботи більше часу відводиться на те, щоб планувальник посвічив контексти та тред, який він просто буде більше очікувати на своє виконання. Ну і до того ж, в принципі, ми не можемо створювати безкінченну кількість потоків. А якщо ми упираємось в якийсь ліміт, якесь максимальне значення, то ми просто будемо отримувати system error, std system error, і просто далі не зможемо створювати цих потоків. От, якось так. Тому треба рахуватись з кількістю наявних ядер, які можуть виконувати ці наші тренди, бо від цього значення залежить ефективність. І ще такий момент, я вже згадувала, що std async може не прямо, але створювати тренди, і просто треба мати на увазі, що std async не гарантує, що під ним буде thread-pool. Тобто це може бути просто спаун нових процесів. І якось так. І це, в принципі, можна сказати останній слайд, тому що реально останній, це як сумарні рекомендації, що треба робити, коли ти пишеш мультипоточний код, що треба, власне, пам'ятати. Ну, я вже не буду їх зачитувати, тому що це ми і так вже дуже довго сидимо. А якщо є питання, задавайте. Виглядає так, що питання у кого немає, також в чатику теж ніхто нічого не питав. Це означає, що ти дуже гарно все розказала, за що тобі величезне дякую. Я зупиняю наш рекордінг.